Доброго ранку, шановні сміляни. 30 березня, 10.05. Коротко доповідаю про стан справ в місті. Все у нас стабільно, спокійно, не враховуючи повітряних тривог. Ну, ми вже трішки до них звикли. Хотів би нагадати, що все ж таки дотримуйтесь правил повітряної тривоги, ховайтесь в укриття, тому що не знаємо, що буде і як. З приводу комендантської години були запитання, з приводу того, щоб збільшити комендантську годину. На жаль, ми виконуємо рішення військово-цивільної адміністрації. Я розумію, що збільшився світловий день. Хочеться людям попрацювати на прибудинкових територіях і на якихось присадибних ділянках. Але на сьогодні рішення військово-цивільної адміністрації залишається в силі з 20 до 6 години. Якщо тільки будуть зміни, ми обов'язково повідомимо. З приводу комендантської години служба ВСП, поліція, територіальна оборона працюють по місту, патрулюють. Хотів би зазначити, що перевірку документів під час комендантської години можуть здійснювати тільки працівники виключно поліції і служби військового правопорядку. З синіми пов'язками, я попередньо показував, це ВСП, військові, які здійснюють перевірку документів або затримують особу для вияснення особи, або перевіряють, або виписують повістку. Всі інші, хто вас би не зупинив, без сорому телефонуйте на 102, тому що є в нас такі прецеденти по місту, коли зупиняють осіб, люди у військовій формі, хоча ці люди у військовій формі не відносяться ні до поліції, ні до служби ВСП, якісь проводять свої заходи, якісь там затримання, якісь перевірку документів. Тому, будь ласка, якщо є такі факти, одразу телефонуйте на 102, вийде наряд поліції. Ми проговорили це із начальником поліції, з нашим комендантом служби ВСП по місту, про те, що тільки ці дві структури можуть зупиняти у комендантську годину людей. В іншому, об'єкти критичної інфраструктури працюють. З приводу опалювального сезону у нас також багато звернень закінчення, незакінчення. Ми сьогодні, я думаю, поставимо остаточну крапку, вирішимо це питання, погодимо із обласною військово-цивільною адміністрацією, зберемо виконавчий комітет і поставимо крапку з приводу закінчення опалювального сезону, приймемо рішення, коли ми його закінчимо, чи з першого числа, чи з 10-го, чи 6-го, чи з 2-го, чи з 3-го, поки що ще ми не знаємо. Тому що по прогнозу погоди сьогодні, завтра, післязавтра ще в нас тепло, але з суботи перейдуть знову ж таки похолодання. Якщо ми всі разом потерпимо 3-4 дні, то я думаю, що можна було би закінчити заради економії і бюджетних коштів, заради економії коштів смілян. Але сьогодні ми приймемо рішення і завтра я обов'язково повідомлю. Дуже багато є звернень щодо допомоги військовим. Ті військові частини, які знаходяться на території і за територією міста, у нас є прямий зв'язок командирів зі мною, з моїми заступниками. Якщо щось потрібно, чи то пісок, чи продукти харчування, чи якісь там дизель, бензинові генератори, ми оперативно вирішуємо ці всі питання. Вони звертаються, командир звертається до мене, тому що у нас були такі прецеденти, коли ходять 5 осіб з одної військової частини, просять одне й те саме, тільки в різних людей, і потім ми замість однієї ручки даємо 5 ручок, а вони вже 5 цих ручок не потрібні там ті чи інші військові частини. Тому, будь ласка, якщо комусь щось потрібно, командир звертається, ми оперативно вирішуємо ці питання. Якщо військовим потрібно десь на фронт, на передову, можете на першому поверсі залишити контакти, кому що потрібно, з ними обов'язково зв'яжеться волонтерські групи або ми, або написати відповідне звернення в таку-то бригаду, в таку-то військову частину, яка знаходиться там-то, там-то, потрібна допомога, контактний телефон. Ми обов'язково зв'яжемо, тому що дуже багато є фактів, ну, шахрайства, назвемо так. Дуже багато фактів, які люди приходять і тому. Зловживають на цій темі. Ну, одна громадянка там приходила, їй постійно потрібна там тушонка, консерви, які не портяться. Вона турбинки нагрузила і носить на блокпости. На блокпостах у хлопців питаємо, а туди ці продукти харчування не доходять. Тому ми вирішили робити це все централізовано, через людей, через командирів. Командири знають потреби своїх тих чи інших військових частин. Якщо щось потрібно, ми реагуємо і допомагаємо. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України. Ми сьогодні бачимо, що ми потрішки відновлюємо свої позиції, ми рухаємося, тому, хлопці, щиро вам дякуємо. Ми вчора, позавчора, сьогодні відправляємо знову гуманітарні допомоги туди на передову, на фронт, і в місто Харків, і в місто Київ, і в місто Чернігів відправляли. Що потрібно, ви, будь ласка, звертайтесь до нас, ми обов'язково при наявності все допоможемо. Якщо чогось не наявне, ми обов'язково його дістанемо за допомогою
і районної військово-цивільної адміністрації, обласної військово-цивільної адміністрації. Всі питання вирішуються оперативно. Тому дякую Збройним силам України. Все буде Україна і слава Україні!